Дніпропетровщина відзначає День космонавтики рекордом. Його встановили інженери конструкторського бюро «Південне». Найбільше в Україні креслення зафіксували в Національному реєстрі рекордів і представили глядачам у святковий день. Докладніше – Алевтина Варава. Сашко прийшов подивитися велетенське креслення. Він змалку захоплюється такими речами, адже бабуся з дідусем працюють інженерами та розроблюють ракети. Мріє сам колись зайнятися цією справою. Мені взагалі подобається космос, Вселенна і ось ці ракети, коли вони злітають, польоти, як вони строяться, мені подобається. Рекорд конструкторського бюро ще ніколи не вносився до Національного реєстру. Там досягненню дуже радіють, адже закрите підприємство вирішило винести свої наробки на широкий загал. Пан Роман – один з тих, хто протягом 4 днів працював над величезним кресленням. Минулий рекорд – 4 квадратні метри, а тепер зобразили ракету космічного призначення «Маяк» на 12 квадратних метрах паперу. Цю ракету можна було б і зобразити менше, але, розумієте, це було б масштаб 1:50, допустимо, це було б дуже мілко все. Здесь использовался масштаб 1:10, то есть она в 10 раз уменьшена. Ну и это позволяет достаточно отразить все элементы. Над кресленням працювали 9 інженерів, яким зараз і вручають почесний сертифікат. Теоретичне креслення створюють для передачі загального виду ракети. Зараз такі проекти здебільшого роблять на комп'ютері. Та заради встановлення рекорду саме у День космонавтики звернулися до паперу. Реєстратори кажуть, фіксували просто найбільше креслення. Номінацію не обмежували зображенням ракети. Ми довго розбиралися в усіх деталях, ми довго розбиралися в усіх кресленнях, так як робота була виконана настільки професійно, що там прийшлося залучати ще одного експерта, який сказав, що це робота найвищого класу, це робота є точною копією 1:10 справжньої ракети-носія «Маяк». Відповідно, заручився всіма експертними оцінками і висновками. Ми сьогодні зареєстрували такий рекорд, який війде в золотий фонд Національного реєстру рекордів України. Зараз КБ «Південне» розроблює цілу родину ракет «Маяк» на екологічно чистих компонентах палива. Це найтяжча та найбільша ракета. Вона призначена для міжпланетних польотів. Креслення містить проєктні матеріали і виконане за всіма стандартами. Після презентації і фіксування рекорду воно займе своє почесне місце в архіві. Алевтина Варава, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.